Проєкту це ми говоримо зараз про стадіон «Юність». І в жовтні місяці вже будемо його... Фінансування на нього немає. Ми, да, ну як, фінансування є, тільки там ще проходить процедура тендера, хто буде виконувати виконання даних робіт. А як виконуються роботи по переливній греблі? Які там ситуації? Розкажіть, будь ласка, тому що тут багато тлумачень, де ніхто толком не може зрозуміти, що там відбувається. На сьогодні по фінансуванню на 2019 рік з держави прийшло тільки 300, зараз скажу, там з копійками тисяч, але вони не освоюються, враховуючи те, що там по тому об'єкту відкрито якоби кримінальне провадження. А сутність кримінального провадження можете прокоментувати? Ні, не можу сказати, якоби це так, точно утверждати не буду, бо це не моє питання, це може краще прокоментувати управління житлово-комунального господарства. А може прокоментувати? Скажіть, пожалуйста, Я що так думаю, що відбувається? можу. Що за питання? Питання по переливній греблі, типу кримінальне провадження, там обсяги робіт, і який, так сказати, варіант виконання повного обсягу робіт в цьому році? В цьому році будуть виконані роботи в повному обсязі, проведеться лабораторне обстеження на якість матеріалів, використаних при цьому ремонту. Тобто буде повна перевірка по факту завершення Ну, робіт. сьогодні вже кінець, середина жовтня. Так, Вже нема коли робити. роботи проводяться. Там дві людини ходять. Що вони там роблять? Тому що об'єкт стратегічний, а ми його, так сказати, якось затягнули, не зрозуміло, яка ситуація з попереднім роком, з попереднім виконанням робіт, і наразі зараз, вроді, як би, хотілося б чим скоріше зробити його, поки тепла погода, а в зимні періоди там робити не можна. Роботи проводяться, у них є інженер технагляду, який це Ні, це все загальні слова. Конкретно скажіть, буде, що там, як відбувається, коли як буде робити. Все. 3 слова і достатньо. Ну, зі слів підрядника, він завершає на протязі місяця. А ви виїжджали, було, що Виїжджали, дивилися. Зроблено більше, ніж було. на 1 200 000 технічним списком це дійсно більше. Та зимою краще, він ляпне і примерзло. Весною відпаде. Не хопить зимою робити.